Дивіться у випуску. Збій на Волиньгазі. Лучани не можуть передати показники лічильників газу. Скарги летять в мерію. Зберегти будь-якою ціною. У стеблях скандал через закриття початкової школи. Крамарів, що раніше торгували на ринку привіз, обвели навколо пальця. Хто накапустив і хто зарадить проблемі. Просто зараз у телефірі 12-го події «Інформ» та будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб, тож підписуйтесь та дивіться у зручний для вас час. А у студії працює Луїза Керимова і далі про таке. В Україні планують збільшити виплати у разі народження дитини. Така ініціатива, вважають, у Верховній Раді зможе покращити демографічну ситуацію в Україні. Адже, за прогнозом ООН, до 2100 року населення може скоротитися на 45%. Уряд і монобільшість пропонують встановити такі суми. Батькам хочуть платити 50 тисяч гривень у разі народження першої дитини. Другої – удвічі більше, і у разі народження третьої та кожної наступної дитини держава заплатить по 150 тисяч гривень. Лучани не можуть подати показники газових лічильників до Волиньгазу. У відділенні кажуть, проблеми через збій у програмі «Особистий кабінет». Труднощі виникли із тим, аби подати показники телефоном, бо лінія кол-центру постійно перезавантажена. Луцький міський голова нагримав на начальника луцького відділення «Волиньгаз», мовляв, у приватної компанії таких збоїв не повинно бути. Ви ж приватна компанія, невже ви не можете налаштувати нормальний кол-центр для того, щоб люди нам не скаржилися на 1570, щоб вони не мали проблем. Ну в чому проблема поставити ще одну лінію, посадити ще три людини на кол-центр? Ну не вже це така проблема? У зв'язку із зростанням тарифів на газ взимку опалення може здорожчати від 40 до 70% залежно від регіону. Таку думку висловив екс-міністр фінансів Ігор Уманський. Адже НАК «Нафтогаз» систематично підвищує ціну на блакитне паливо. На думку експерта, центральна влада удає, що вона нічого не може зробити, мовляв, у нас децентралізація. Єдине, що вона не заважає регіонам встановлювати будь-яку ціну на опалення. А якщо тарифи залишать незмінними, різницю, яка виникне, доведеться компенсовувати зараз рахунок місцевих бюджетів. За словами Уманського, підвищення тарифів на опалення може спровокувати кризу, і люди просто перестануть оплачувати комунальні платежі. На перехресті вулиць Володимирській та Червоного Хреста у Луцьку підозра на витік газу. Її виявили під час планової перевірки. На місці працюють газовики, спеціальними пристроями визначають місце можливого витоку. Місце аварії огородили, але всю проїжджу частину, кажуть ремонтники, не перекриватимуть. Маємо виявити, де точне місце, тоді вже вскрити його і розкупати, знайти, заварити, де, ліквідувати його. Ну і все. Любі наслідки можуть бути. Це десь загазує, десь іскра може взірватися. Зберегти школу будь-якою ціною. У стеблях, що на Ковальщині, призупинили роботу місцевої школи. Батьки категорично проти. Попри те, що навчається в закладі лише 13 учнів, люди готові взяти на себе усі витрати. Місцеву ж владу просять забезпечити зарплатнею лише працівників, яких там аж троє. Натомість очільник громади вперся рогом і пропозицію жителів ігнорує. Чи може школа надалі працювати та чому батьки не розглядають інший заклад як альтернативу, знає Ангеліна Гущина. Трішки школи, трішки клубу. Частина цієї будівлі – початкова школа у стеблях. Минулого навчального року тут було 13 учнів. Цьогоріч перспектива не краща. Через малокомплектність владці роботи школи призупинили, а дітей вирішили відправити в школу у сусіднє село Сколин. Та це викликало шквал негативних емоцій у батьків. Ми хочемо оставити нашу школу. У нас є хороші нові парти, в нас в школі є інтернет, у нас туалет всередині є, у нас нова школа хороша. Місцеві жителі розповідають, владці обіцяли відтермінувати закриття. Тепер навіть не попередили про своє рішення. Батьки ж до цього часу вкладали у школу усі сили й гроші. І самотужки зробили все для комфортного навчання дітей. Єдиний нюанс – немає харчування. Втім, і тут альтернативу знайшли. Для перекусів облаштували приміщення. Ми даємо термос з чаєм і даємо лоток з бутербродом, з печивом, будь-що. На даний час їх немає фінансування, щоб приготувати 13 дітей. Але ви навіть на це погоджуєтеся? Ми погоджуємося, якби тільки вони ходили в школу. Батьки готові й надалі підтримувати роботу школи. Просять лише дати зарплати працівникам, яких тут аж троє – дві вчительки і техпрацівниця. У нас взагалі школа є. Нашу закривати нашу школу. Діти можуть до 4 класу повністю ходити сюди. Батьки можуть спокійно працювати на роботі.
Поки є ці діти маленькі і наші, хай доходять. Дрова ми будемо возити, батьки, дрова ми самі, купимо самі. Дайте зарплату вчителям. Обурення викликало й те, що як альтернативу для дітей обрали школу у Скулені. У цей заклад своїх діток віддавати батьки категорично проти. І про це, мовляв, не раз говорили очільнику громади. Наші діти хочуть йти в Уховець. Нам обіцяли, що нам не закриють школу. Коли зроблять в Уховецьку дорогу, дадуть автобуса, тоді, будь ласка, закривайте школу. Ми проти. Батьки мають право вибору. Я теж там вчилася. В Скулені. Того, що є... Як ставляться вчителі до учнів. Не понравилось. Я хочу свою дитину відпустити в Уховець. Сумніваються люди й у тому, що їхнім дітям організують нормальний доїзд до Скулена. Я не хочу, щоб моя дитина їздила рейсовим автобусом, коли це 8 година ранку, коли повний автобус людей, і шофер просто не візьме на себе відповідальність дивитися за такими дітками. Ви посадите його в рейсовий автобус? Без мами. Мама працює. Тому кажуть, або Уховецькі нехай роблять дорогу, або не закривають школу. Очільник громади розповідає, ідею з Уховецьком подавав на розгляд депутатам. Втім, рішення не підтримали. Відповідно, єдиний можливий варіант – Скулен. Цю доїзду дітей, запевняє Віталій Кашик, бере на себе. Шкільний автобус є. Ця школа по закону не має права на існування. І ми не можемо неї фінансувати з 1 вересня. Обов'язково я з громадою, тим більше з активним людьми, які переживають за село, я зустрінуся і все поясню і розкажу. Ми готові їх прийняти, тому що нас дозволяє матеріальна база, зроблені ремонти, скажімо, сучасні. У нас колектив творчий, добрий. І спільними зусиллями я вірю, що в нас все буде добре. Жителів Стеблів слова не гріють, вони прагнуть діалогу при зустрічі. А якщо очільник громади не знайде з ними компромісу, обіцяють скаржитися до суду. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Податкова візьметься за недобросовісні підприємства. У відомстві йдеться, що за останні півроку перевірок у компаніях почали виявляти чимало порушень трудового законодавства. Найпоширеніша проблема – неоформлені працівники, тож перевірок стане вдвічі більше. Зокрема, за працівників без договору можна отримати попередження або штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат – це близько 60 тисяч гривень за кожного працівника. За повторне порушення штраф буде втричі більшим. Замість обіцяної площі у новозбудованому торговому центрі – дірка від бублика. Колишніх крамарів ринку привіз обдурив власник торгового центру, що збудований на місці базару. Коли треба було територію, бізнесмен обіцяв золоті гори, однак від своїх слів нині відмовився на відріз. А люди роками гендлюють просто небо. Наша Анастасія Качина з'ясувала, скільки ще люди торгуватимуть на землі та чи може зарадити проблемі міська влада. Раніше пані Людмила із Мстишина торгувала на Луцькому ринку привіз, що поруч вокзалу. Сьогодні змушена розкладати городину та фрукти на землі. Та не дивлячись на це, покупців біля себе збирає чимало. Єдине бідкається, муніципалів боїться, бо хоч і не з власної волі, а займається стихійною торгівлею. Ще 5 хвилин жінка оглядається, чи не пора їй збирати сумки з яблуками і огірками. Бо як заскочить на гарячому, то доведеться віддати чи не всю зароблену копійку. А то дивись, ой, жиде. Ну ви знаєте, я на їх обіжатися не можу. По-перше, вони на роботі, а по-друге, їх заставляють те робити. Ну вони якось з нами ще вічливо. Таких продавців, як вона, біля колишнього ринку привіз багато. Хтось торгує із землі, хтось розкладає вирощену городину на лавочках. Пані Зоя приїздить сюди 1-2 рази в тиждень. Каже, район для торгівлі хороший, от тільки продавати ніде. Значить, щось вирощу і хочу його продати, бо мені вона лишня. А люди приїжджають он, в Стоянова з молочним, знаєте, людей багато приїжджає. І вони хочуть прилетіти, а й муніципали гонять. От діло в тому. От. І тут багато в цьому районі пенсіонерів живе, яким важко йти на Варшавку, їхати на старий базар або Бог знає куди. Прийдуть з палочками жіночки і куплять собі тут на місці. Купити куплять, от тільки все мало бути не так. Колись вони віддали своє місце на привозі взамін на площу ось в цьому торговому центрі. Та зрештою залишилися без нічого. Власник торгового центру новозбудованого давав обіцянку про те, що на першому поверсі будуть облаштовані місця для торгівлі продуктами сільськогосподарського виробництва від селянських господарств, які доїжджають до цього міста дизель-поїздами. Але ця обіцянка виконана не була. Тепер люди не мають де подітися і туляться то біля одного дому. То хіба воно нам потрібно тулитися отак? Там були місця, там було нормально. І що вони зробили з того? Допомогти
допомогти селянам, які роками привозять для Лучан домашні продукти, вирішили в Луцькраді. Міський голова каже, штрафувати людей, які стали заручниками неприємної ситуації, не по-людськи. Тож обіцяє, в ситуації розбереться і відразу дає доручення. Необхідно придбати 8-10 яток, поставити їх в стаціонарному режимі. Ліворуч від входу на вокзал, там, де знаходиться рампа залізничного вокзалу. Торгувати у цих ятках, кажуть міськраді, можна буде за символічну плату, якої має вистачити на те, щоб прибрати це місце і забезпечити вивіз сміття. Якщо прибирання будуть здійснювати самі продавці, то плати такої не буде взагалі. Треба після себе залишити це місце прибраним, щоб завтра воно було чисте. І хоч колишнього привозу біля вокзалу в Луцьку не буде, втім невеликий ярмарок вже скоро. Лучани не купуватимуть сир, молоко і помідори із землі, а продавці не тікатимуть, як тільки огледять поруч муніципалів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. 30 мільярдів прибутку за півроку. Так заробляють українські банки. НБУ зазначає, що фінустанови швидко адаптувалися до роботи в умовах карантинних обмежень, зберегли високу операційну ефективність, суттєво збільшили чисті процентні та комісійні доходи у порівнянні із кризовим 2020 роком. Так, ці доходи зросли темпами до 30% в річному вимірі завдяки здешевленню вартості ресурсів, відновленню споживчого кредитування та зростанню обсягів безготівкових операцій із населення. Уже невдовзі Київський майдан засяє по-новому. І вдень, і вночі там майорітиме найвищий в області український стяг. У день прапора його урочисто піднімуть на 50-метрову висоту. Найвищі державні прапори в цей день піднімуть щонайменше 17 обласних центрів України. На це витратили більше 170 мільйонів гривень. Щоправда, Луцьк із цих грошей не використав ні копійки. Звідки ж тоді гроші та чи тішить ця новація містян? Ольга Матвєєва розповість. На цьому найвищому, не лише в Луцьку, а й в області, флагштоці вже невдовзі замайорить синьо-жовтий стяг. Висота конструкції сягає 50 метрів. Задля її міцності та надійності під землею бетонна основа. Тож ризиків, що флагшток впаде, немає, запевняють виконавці робіт. Безпечна і сама конструкція. Її спеціально під український стяг виготовляли в Туреччині. До слова, сам стяг родом теж звідти. 5 елементів, з'єднаних в один, він вже змонтований. Всередині знаходиться електрочастина, є підйомний механізм, який всередині змонтований, буде піднімати прапор. Ми протестували вже цей прапор. Прапор український теж йшов в комплекті з Турції. Стяг площею 10 на 12 метрів офіційно та урочисто піднімуть 23 серпня, на День державного прапора. До цього часу обіцяють облаштувати і територію навколо. Бруківкою вкладуть невелику площу та алеї для пішоходів. Сам стяг не просто майорітиме, ще й світитиметься. На самому кінці прапора є сонячна батарея, там лампочка буде світитися, грозозахист зроблений. І буде підключене освітлення. Освітлення будуть прожектора по периметру ставати і будуть підсвічувати. Такі ж конструкції облаштують у 17 обласних центрах. Обладнати в кожному найвищі прапори і тим самим об'єднати українські міста вирішили в Офісі президента України. Лучанам ініціатива до вподоби. Коли ми будемо пропагандувати символи нашої держави, розказувати, що це, як це і чому це все. Це дуже гарно і дуже хай буде, воно не заважає нікому. І тому це прекрасна річ, тим паче, що у нас зараз бойові дії проводяться, на жаль, не перший рік. І треба на це зважати. Символ влади повинен бути все-таки. Це, тим більше, у нас таке місце, що якраз і обласна рада, і фактично тут буде це центральне таке, де ремонт робиться. Думаю, в Києві ж поставили високий прапор на високій щеглі. Хай в нас буде. Щоправда, такі патріотичні налаштування мають зовсім не усі містяни. Чимало з них обурюються нераціонально витраченим коштам. Як на мене, він не потрібен. Тобто я рахую, що є зараз інші потреби, в які можна ці гроші було б вкласти. Ну, візуально, можливо, да, бо там буде гарно, але фактичності я не бачу в ньому. Що він дає? Так, як от говорять, що яке буде святкування 30-річчя, а люди тепер як бідують? Що ти 2400 пенсії? Єлі дотягнеш.
Попри те, що ініціатива президентська, кошти приватні, запевняють в облдержадміністрації. Ми звернулися до бізнесу з проханням виступити, надати благодійну допомогу на будівництво цього прапора. Представники бізнесу самоорганізувалися, і вони самі організовували будівництво, вони самі вирішували, там вирішували питання фінансування, тому скільки коштує цей прапор, я вам не можу сказати, тому що ні з обласного, ні з міського бюджету на це не було витрачено ні копійки. Втім, навіть коштам благодійників віднайшлося б краще застосування, переконані лучани. Я за прапор, але дуже багато біди є. Вон у хворих дітях благодійник міг би допомогти більше їм. Для порівняння, найбільше державних коштів на прапор пішло у Харкові. Там на його встановлення виділили понад 24 мільйони гривень. Найменше витратили Черкаси – трохи більше 2 мільйонів. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Зеленський підписав закон про штрафи за порушення габаритно-вагового контролю. Документ має на меті недопущення руйнування автомобільних доріг, покращення стану безпеки дорожнього руху, зменшення кількості ДТП і збереження життя та здоров'я людей. Зокрема, закон запроваджує адмінвідповідальність за правопорушення у сфері безпеки на автомобільному транспорті, що зафіксовані за допомогою фото, кінозйомки, відеозапису в автоматичному режимі. Також ним передбачені штрафи для водіїв, що не зупинятимуться на вимогу представників Укртрансбезпеки та внесення неправдивих відомостей про масу або габарити вантажу до товарно-транспортної накладної. Штрафи в авторежимі порушники отримуватимуть вже із 1 жовтня. Нові правила подіяли. Євробляхи масово розмитнюють. Із 15 червня власникам іномарок на євро-номерах дозволили оформлювати автівки за спрощеною системою. Відповідна плата за процедуру значно менша. За півтора місяці пільгового періоду розмитнили вже понад 17 тисяч євроблях. Найбільше машин оформили на закарпатській митниці. До бюджету сплатили понад 600 мільйонів гривень. Контроль витрат палива комунальних автомобілів вже дав результати. Раніше на усі машини Луцькспецкомунтрансу встановили датчики палива та GPS-трекери. Так, за місяць вдалося зекономити 3 тисячі літрів пального. Це за сьогоднішніми цінами майже 70 тисяч гривень. За рік ця сума сягатиме мільйону. За словами Луцького міського голови, найближчим часом таке ж обладнання встановлять на автомобілях підприємств Луцьк, Світло та парки і сквери. Що таке мільйон гривень в рік? Це додати з бюджету ще 500 тисяч гривень, і можна купити вже нормальний сміттєвоз, Мерседес або додав, а не ці КАМАЗи, які в нас їздять вже, скажімо, на останні дні свої доживають. Це можна придбати 100 сміттєвих контейнерів. Свідкам аварій та порушень ПДР платитимуть. Головне – зафільмувати факт. На сайті Верховної Ради повідомили, що урядовці роздумують над тим, аби свідки порушень правил дорожнього руху могли надсилати докази у поліцію і отримувати за це винагороду. Водночас обов'язковою вимогою для фото та відеозйомки є використання мобільного застосунку «Дія», аби ідентифікувати користувача. Через програму усі матеріали надсилатимуть у спеціальному зашифрованому форматі. Якщо зазняте допоможе притягнути порушника до відповідальності, то автор відео чи фото отримає 10% від накладеного штрафу. Деталі законопроєкту ще розробляють. На час реконструкції площі перед Радсом у Луцьку фермерський ярмарок перенесуть. Куди поки невідомо, під питанням також і те, чи дозволять фермерам торгувати сільгосппродукцією після капітального ремонту площі. У муніципалітеті вважають, що на реконструйованій території ринок не пасуватиме. Зрозуміло, що коли туди заїде важка будівельна техніка, коли там почнеться реконструкція, ярмарку цього там не буде. Наталія Антонівна, дайте завдання Наталії Антонівні для того, щоб знайти альтернативне місце для цього ярмарку. Естетика для ока і лікування для тіла. У селі Жидичин на Волині подружжя створили лавандову плантацію. Обоє працюють у медичній сфері, тож рослину перш за все сприймали як цілющу. Адже квітка має більше тисячі лікувальних властивостей і тим самим має перевагу над більшістю трав, що ростуть на Волині. Лавандою різних сортів подружжя засадило вже 2 поля. Кожен із них має свої особливості. Тож більше про це у сюжеті Марії Вавренюк. Капнули на подушечку ввечері дитині, собі, і поринаєте в солодкий сон. Заспокоює, милує око і лікує. Про лаванду Марія Родь знає усе. Це її улюблена квітка і вже 2 роки як власна справа. Лікарка-терапевтка довго вивчала властивості лаванди і врешті наважилася засіяти нею кілька соток. Каже, не прогадала. Сумасшедше моральне задоволення, естетичне, моральне.
На плантаціях у селі Жидичин поки що 1000 кущів лаванди. Ростуть просто неба, навіть без огорожі. Все як у Прованці, каже Марія. Правда, кілька кущів все ж вкрали. Загородять територію, як розширяться до гектарів. На полі лаванда двох сортів – хіткот і лавандін. Цвітуть по черзі – один в липні, другий в серпні. Рослина невибаглива, найбільше боїться морозу. І цьогорічну зиму кілька кущів не пережили. Вона не потребує великої вологи, ще чогось, слава Богу, але для того, щоб вона росла, недопустимо, щоб була вона в зіллі. Вона постійно має бути чистенькою, прополотою. Лаванду збирають в період масового цвітіння, коли розпускається 50% квіток. В цей час їх забарвлення і аромат більш сильніші. Для переробки використовують і суцвіття, і стебла з листками. Ефірне масло добувають методом парової дистиляції. Щоб отримати 100 грам олії, потрібно близько 10 кілограмів квіток лаванди. Ми вирощуємо все органічно, абсолютно не даємо ніяких пестицидів, гербіцидів і так далі. Прополка тільки вручну. Я знаю, який це продукт, і я знаю, що це чистий продукт, і я його використовую в косметиці, де в мене основний принцип – це органічна сировина, яка має лікувальні властивості. Про це знали ще у 13 столітті. Тоді європейці носили браслети з лаванди, щоб захистити себе від чуми й інших захворювань. Рослина і справді має антибактеріальні та знеболюючі властивості. У медицині її застосовують для лікування головного болю – від укусів комах, опіків, прищів і безсоння. Як косметичний засіб, корисна для шкіри будь-якого типу і має омолоджуючий ефект. Ринок збуту він є, тому що насправді ефірна олія – це є дуже затребуваний продукт і її в світі не вистачає, але її треба вирощувати масштабно. Масштаби в планах, розповідає чоловік Назар, який всіляко допомагає доглядати за полем. Каже, хоч не по квітах, але лавандою захопився сам. Коли ввечері тут бджілки працюють, легенький вітерець здмухує, зрушує квітки. Це неймовірно гарно і воно дійсно заспокоює після важкого робочого дня. Ще один ефект лаванди – розслабляючий. Теза, що більшість людей її і обожнює. Допомагають порелаксувати і мають особливий смак – чай і мед з рослини. Саме це в найближчих планах власників лавандової ферми. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал. Гуляли всім селом. У Білині, що на Ковельщині, відзначили 484-ту річницю із дня заснування населеного пункту. Усім миром організували масштабне дійство із спортивними розвагами, святковим концертом і лотереєю із подарунками. І старожилами про традиції та побут, і молоддю про плани та розвиток Білина на святі спілкувалася наша Ангеліна Гущина. Зустрічаємо жителів Руди і Шкавар щирими і гучними обіймами. Дзвінкими голосами, народною піснею та місцевим колоритом дивували білинці на святі села. Йому вже майже 500 років. Цей день, кажуть місцеві жителі, для них особливий і щороку усіх гуртує. Це родинне, таке сімейне наше сільське свято, де всі зустрічаються. Можливо, хтось з кимось бачиться лише раз в рік і це на це свято. Старалися, щоб зацікавити як наймолодших учасників нашого свята і старших. Тому ми розпочинали сьогодні з футболу. Після спорту – святковий концерт. Номери організовували гуртом, тож талантами ділилися і малі, і старожили. День села – це як день народження, знаєте, в людини. Правильно і дуже правильно показувати не молоді, показувати, наприклад, навіть дорослі, про те, що ми пам'ятаємо, коли наше минуле, ми чудово розуміємо, що без минулого не буде майбутнього. А хто вже стомився, то мав нагоду відвідати ярмарок продаж. Тут були і пригощення, і творчі доробки від місцевих майстрів. Можуть бути квіткові композиції, можуть бути прикраси, етноколє, яке підходить до будь-якої вишиванки. Не забули і про наймолодших. Для них солодка вата і розваги з аніматорами. У нас до дітей. Ніяк вони майданчику нічого. А тепер от люди приїжджали з Ковеля, і батут, і чір. Доки одні співали, інші кулінарили. Бо в Білині без традиційного кулішу та юшки, кажуть, жодне свято не обходиться. Білинське озеро, риба і все. Найкращий білинський рецепт. Місцеві жителі розповідають, грандіозне дійство організовували всім селом. Допомагали хто чим міг. І вийшло справді колоритно і душевно. Дуже смачна юшка та куліш. Наші люди дуже вмілі кулінари.
І також сподобалась зона для відпочинку для дітей, різні перевозики, батути. Радий, що є таке свято, взагалі, що придумали його, що можуть зустрітися люди і відпочити. У нас в селі люди тяжко дуже працюють, зранку до вечора. І треба хоч трошки людям дати якоїсь радості, якось, ну, веселі якось такого, щоб люди трошки звеселилися, збадьорилися від тих трудов. Бо, а завтра знаєте, будемо закривати огірки і помідори. На завершення серед білинців розіграли лотерею з корисними призами. По тому усі гуртом запалювали на танцях. Ангеліна Гущина, Вячеслав Білок, 12-й канал. На сьогодні це всі новини. Ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати. Нагадаю, підписавшись на наші сторінки у Facebook та YouTube, матимете змогу стежити за новинами 12-го у будь-який зручний для вас час. Залишайте у коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть і, звісно ж, телефонуйте. Номер бачите на екрані 063 12 12 012. Побачимось!